Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Телеграф» підкреслив, що Північно-Атлантичний Союз розмірковує про розгортання більшої кількості ядерної зброї у зв'язку з новою загрозою з боку не тільки Росії, але й Китайської Народної Республіки. Як вважає генеральний секретар НАТО, блок має тепер показати свої ядерні можливості, щоб надіслати очевидний сигнал тим, хто вважає, що збільшення потенціалу ядерної зброї є рецептом до політичного успіху і переформатування світу. Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки на зберіганні. Але ми консультуємося з цих питань, підкреслив Єнс Столтенберг. Раніше, як відомо, Північно-Атлантичний Союз не оприлюднював власних планів щодо розгортання ядерної зброї та збільшення її кількості. Однак тепер генеральний секретар НАТО говорить про нову політику, про політику ядерної прозорості, яка не має залишати у Москви і Пекіну сумнівів щодо можливостей ядерного потенціалу країн цивілізованого світу. Ба більше, зараз країни-члени НАТО навіть проводять між собою консультації щодо виведення ракет зі сховищ і приведення їх у стан бойової готовності. А це, як ми розуміємо, абсолютно новий етап у ядерному протистоянні на тлі рішення Російської Федерації перемістити частину своїх ядерних боєголовок з території самої Росії на територію Республіки Білорусь, фактично сьогодні контрольованою російськими силовими службами. Генеральний секретар НАТО підкреслив, що, незважаючи на бажання Північно-Атлантичного Союзу зменшувати кількість ядерної зброї і йти до без'ядерного світу, у нинішній політичній ситуації, коли ядерні арсенали мають і Росія, і Китай, і Північна Корея, ця мета, швидше за все, є політично недосяжною. А світ стає більш небезпечним в ситуації, коли країни НАТО скорочують свій ядерний потенціал в умовах, коли країни з авторитарними і диктаторськими режимами його збільшують. Також серйозне занепокоєння у генерального секретаря НАТО викликають зміни у ядерному потенціалі Китайської Народної Республіки. Адже зараз Китай здійснює заходи щодо збільшення свого ядерного арсеналу до 1000 боєголовок вже на початку 30-х років цього століття. А таким чином, за словами Єнса Столтенберга, НАТО зустрінеться з абсолютно новим екзистенційним викликом. Ядерною державою із величезною кількістю боєголовок стане Китайська Народна Республіка, і таким чином навпроти країн-членів НАТО з ядерним потенціалом будуть два реальні потенційні вороги. Це Китай і сама, звичайно, Російська Федерація. Таким чином можна говорити про те, що зараз НАТО починає змінювати свою позицію щодо ядерного стримування і готова відповідати на ці провокаційні дії, які йдуть зараз і від Москви за її переміщенням ядерної зброї на території інших держав, і від Пекіну з його бажанням витратити значну кількість грошей на створення нових ядерних зарядів. І це, звичайно, не тільки думка самого генерального секретаря НАТО, це потрібно усвідомлювати. Це спільна позиція керівників цивілізованого світу. Бо у документі саміту групи семи, який відбувся в Італії, ми також бачили абсолютно однозначну констатацію того факту, що зараз Китай і Російська Федерація є реальною загрозою безпеки. В цьому ж документі говорилося і про небезпеку воєнної допомоги Китаю в відновленні російського
військового потенціалу і вдосконалення військово-промислового комплексу Російської Федерації. І підкреслювалася небезпечність мілітаризації ситуації у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Звичайно, в цих зусиллях Китайська Народна Республіка грає першу скрипку. Залишається серйозне побоювання, що Російська Федерація буде готовою застосувати ядерну зброю у своїй війні з Україною. Обговорюються виключно умови, в яких це може відбутись. І якщо зараз вважається, що Китайська Народна Республіка є, як і західні країни, рішучим опонентом таких дій Російської Федерації, і це відзначається в усіх так званих мирних планах, які пропонуються Пекіном для закінчення війни в Україні, невідомо, якою буде позиція Китаю, коли сама ця країна буде мати значний ядерний потенціал і не буде вже вважати, що знаходиться в тіні певного ризику в результаті зіткнення із західними державами. Варто нагадати, що і в історії російського режиму в часи Радянського Союзу, і в історії китайського режиму в часи Мао Цзедуну були лідери, які серйозно міркували про можливість застосування ядерної зброї і не вважали її зброєю стримування. Такою, зокрема, була позиція голови Ради міністрів Радянського Союзу, радянського диктатора Йосипа Сталіна, який на тлі Корейської війни, як це стає очевидним все більшій кількості істориків, серйозно готувався до ядерного зіткнення із Сполученими Штатами. І, очевидно, тільки смерть Сталіна зупинила його від реалізації цього божевільного плану. Про можливість застосування ядерної зброї у воєнному протистоянні або із Заходом, або із Радянським Союзом розмірковував, як вважають мемуаристи, і голова Китайської комуністичної партії Мао Цзедун. А це означає, що у політичному розвитку і Російської Федерації, і Китайської Народної Республіки знову можуть з'явитися керманичі, які не вважатимуть ядерну зброю зброєю стримування, а вважатимуть його її досить вагомим інструментом для втілення в життя власних агресивних політичних амбіцій. І в цій ситуації, звичайно ж, є досить важливим, щоб Захід змінив своє ставлення до ядерної зброї і усвідомив, наскільки важливим є сигнал в бік авторитарних режимів. Но пасаран, вам не вдасться пройти навіть за допомогою ядерної зброї і погроз знищити людство на тій площині конфлікту, до якої може дійти ситуація у взаєминах між демократичним світом і авторитарними режимами. І очевидно, що політика ядерної прозорості – не найгірший інструмент для того, щоб заспокоїти авторитарних правителів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!